Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і запрошуємо вас до традиційного ранкового голосування на сайті radio.nv.ua. Отож, сьогоднішнє запитання. Партнери просять не бити по нафтогазових об'єктах Російської Федерації. Як реагувати на такі прохання? Варіант номер 1. Відповісти, що ми беремо 2 місяці на роздуми. Другий варіант – запитати, а що ми отримаємо натомість, і довго торгуватися. Ну і варіант номер 3 – може треба задовольнити прохання, бо партнери ж просять. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Дуже цікаві новини надходили сьогодні вночі з Новоросійська. Осінь фахівці фіксують, що там було уражено 2 причали і інфраструктуру терміналу. Яскраво горіло через розлиту нафту. А місцеві пишуть, що там взагалі ледь не знищений весь порт, частина самого Новоросійська, тому що туди ж теж щось прилітало. І пишуть навіть деякі російські воєнкори, що від ударних БПЛА відділялися, якось з них випадали, чи там відчіплялися FPV-дрони, які теж завдавали певних ударів. Ну, дрони-матки, ми вже з таким стикалися, але от під час діпстрайків такого раніше не помічалося. Що ви про це думаєте? Ну, знов-таки, давайте почнемо з того, що успішні удари – це зупинка експорту нафти. Технологічно ми спроможні зараз наносити такі удари, відповідно, треба збільшувати, масштабувати їх і робити їх постійними. Тому що, насправді, зараз будуть колосальні ресурси з боку Російської Федерації направлятися на реанімацію порту услуги і Новоросійську, тому що це суттєво б'є по економіці Російської Федерації, яке має колосальні наслідки для подальшої можливості там ведення бойових дій. Тому, в принципі, тут не дивно, що бачили і FPV, і бачили інші ударні безпілотники. Тут головна задача зараз продовжувати такі удари. Технологічно, знов-таки, зазначуємо, ми спроможні завдавати їх, і технологічно ми спроможні робити доволі цікаві операції з застосуванням саме нашої української далекобійної зброї. Так, ну і власне те, що було напередодні, цікава історія, що губернатор Дрозденко, значить, розказував, що збили там 19 дронів, і от через збиті, значить, високоточні уламки, цитую, поврежден один із участків нефтепровода в районі порта Приморськ, це знову ж таки Балтика, і йде безпечне вигорання. От безпечне вигорання, мені це словосполучення дуже сподобалося ще напередодні зранку. Ну і ще ж, Кстова, Лукойл, Нижнєгород, Нефтеоргсінтез, штука така, і кілька хімічних підприємств за останні дні. Причому вже розписували про те, що там основна історія навіть не стільки в тому, що нафтохім – це, наприклад, там добрива і ще якась штука, а що, наприклад, синтетичні каучуки – це якраз одна з необхідних частин для виробництва, значить, твердого ракетного палива, без якого не полетять ані зенітні ракети, ані Ярси, ані Тополі. Ну і вже по 2 підприємствах, які виробляють синтетичні каучуки, ну за минулий тиждень туди вже і за цю неділю теж прилітало. Мені здається, це ще одна компонента якраз стратегічної кампанії, які її вже наші називають, причому абсолютно свідомо називають, що от Пресвятая Углеводородиця і різні об'єкти там хімпрому, які допомагають росіянам виробляти або вибухівку, це ті ж аміачні селітри і всякі інші компоненти. Ну і от тепер уже добрались до виробництва синтетичних каучуків, що теж, ну окей, шини, але і не просто шини, а, наприклад, авіаційні шини, ну і тверде ракетне паливо, без якого воно все не летить. Як ви це оцінюєте, що це вже така стратегічна операція? Ну, насправді, за 25-26 рік ми бачимо низку стратегічних операцій, які направлені по неспроможностях Росії виробляти зброю, заробляти гроші, якщо ми кажемо про нафтову галузь. Знову-таки, давайте пригадаємо удари по заводу Кремнієв, удари по Воткінському заводу,
Зараз ми бачимо додатково, окрім ударів по таким ключовим підприємствам, ще удари по базах пуску шахедів. А давайте зауважимо, що це вже не ті шахеди, які використовувалися раніше, коли для пуску шахеду потрібно було звичайний пікап, і шахед летів по раніше закладеним координатам. Зараз це вже розумна структура. Зараз ми кажемо про наявність базових станцій, про склади, про групи, які там готують ці шахеди, тому що при такій кількості запуску, такої кількості засобів озброєння, треба казати про те, що треба локалізувати спроможності, розташовувати поряд з аеродромами. Зараз ми бачимо, окрім ударів безпосередньо по підприємствах, удари вже і по пускових установках. Тут ми кажемо вже про інший напрямок, тобто якщо ми вже там умовно звикли до ударів на території Російської Федерації в глибині Російської Федерації, то удари на коротку відстань становляться чимось новим, тому що насправді це те, що не вистачало і не вистачає досі насправді. Це ми кажемо про застосування middle strike дронів, які можуть суттєво різати російську логістику. І в принципі так, це стратегічні дії з боку Сил оборони, але все одно при всіх цих можливостях треба казати про те, що не потрібно зупинятися, не потрібно зупиняти удари, потрібно й далі нарощувати свої спроможності, тому що, в принципі, те, що ми робимо власно створеною українською зброєю. Так, ну і про, значить, специфічні нові винаходи. По-перше, Флеш вчора написав, він же Сергій Біскрьоснов, що росіяни почали використовувати дуже маленькі, ну, по суті, як лист А4, да, значить, термінали супутникового зв'язку, які зв'язуються з геостаціонарним супутником. Птахи Мадяра напередодні виявили одну таку антенну і знищили її. А от наскільки росіяни зможуть замінити, в принципі, своїм супутниковим зв'язком те, що у них сталося після того, як в цеглини перетворилися їхні старлінки? Ну, давайте почнемо з того, що вони намагаються активно замінити. Давайте згадаємо нещодавне знищення одної із радіорелейних станцій зв'язку ворога. Тому, в принципі, тут ми бачимо, що вони шукають рішення, як швидко можна замінити те, що, в принципі, докорінно влізло в їхню систему управління, якщо ми кажемо про систему Starlink. Тому, в принципі, ну і ми бачимо ж теж заяви з деяких служб України про те, що викривали українців, які намагалися реєструвати, наприклад, на себе Starlink для росіян. Тому, в принципі, тут є критична проблема зв'язку для ворога, і відповідно він шукає рішення. Наскільки швидко він може зробити такі спроможності? Ну, давайте почнемо з того, що насправді ворог дуже швидко адаптує і масштабує деякі свої напрямки. Тому він зараз активно шукає і буде шукати за рахунок супутникового зв'язку, наприклад, класичних старих терміналів. Ми це бачимо і старі антени супутникового зв'язку, які ворог використовує. Тому, в принципі, тут треба бути уважнішим і шукати рішення вже на рівні протидії зараз, тому що це є те, що ворог буде зараз нарощувати. Тому наша задача головна – не дати можливості ворогу використовувати такі спроможності за рахунок вже, наприклад, там тих же самих ударних FPV-дронів, знищувати термінали або будь-які можливі системи зв'язку для того, щоб позбавити оперативності в прийнятті рішеннях. Тому це, мабуть, одна із головніших задач зараз буде на лінії боєзіткнення, окрім знищення особового складу, ще й додатково різати саме зв'язок. Так, ну і до речі, у мене тут вчора були прикордонники, дуже круті чуваки, значить, вони зараз воюють трохи правіше від Вовчанська і розказують, що зараз стало буденною абсолютно справою, коли і розрахунки артилеристів, і ті ж самі прикордонники постійно мають проводити прочісування будь-яких там доріжок, шляхів, ґрунтових доріг, тому що росіяни дуже активно використовують так звані дрони-ждуни на оптоволокні. Вони малопомітні, хоча і жужжать, вони навіть в студію приносили знищений, по суті, точніше, уражений, да, там, трофейний дрон з величезною катушкою від оптоволокна, там щось під 30 чи 40 кілометрів. Так от, єдиним способом боротьби з ними – це от особисте патрулювання і розстрілювання просто таки з мисливських гвинтівок, з якихось таких історій, тому що інакше воно не працює, воно може доволі довго сидіти в засаді, ну і далі, як тільки щось, значить, оператор дрона побачить, чи, можливо, там є навіть якась система самоактивації,
активації, то воно вибухає, і більше того, що близько до них підходити не можна, бо якщо просто, умовно кажучи, лопатою перерубати цей оптоволоконний кабель, то воно все одно вибухає. От, по суті, ці загрози і робота отака піша абсолютно в своїх же тилах, ну, точніше, в такій зоні, яка зараз незрозуміло, як може називатися, тому що кілзона, вона ж в обидві сторони існує, але отакий відстріл просто дробовиками, це такий, як це називається, від безвиході, чи це нормально працююча практика? Як ви це оцінюєте? Це нормальна працююча практика, тим паче, що дробовик є одним із елементів, який активно допомагає нашим військовим протидіяти, наприклад, там FPV-дронам. До речі, це теж треба казати про те, що ми досі не знайшли якісних рішень щодо протидії оптоволокну, тому що насправді це дрони, які його не бачать засоби радіоелектронної розвідки і не протидіє засоби радіоелектронної боротьби. Більше того, якщо казати про експлуатацію і застосування, то от саме для дронів на оптоволокні саме надійним рішенням є все ж таки принцип роботи в режимі очікування, тобто це, що називають за ждунами, і відповідно треба шукати рішення, які б могли би виявляти такі дрони і протидіяти їм. До речі, в минулому році було представлено на виставці озброєння в Польщі МСПО дрон Качко, і тут, в принципі, є розуміння, що ворог, скоріш за все, в майбутньому буде планувати якось маскувати ці ждуни для того, щоб, наприклад, з наших розвідувальних дронів або з будь-якої інших засобів було непомітно їхнє застосування. Тому, тобто, тут треба рухатися в пошуку протидії, вже зараз шукати рішення, які б допомогли б нам якісно працювати проти такої загрози. І вона є найпоширенішою насправді, тому це є одним із актуальних питань. Поки що так, насправді, дробовик є одним із тих елементів, які допомагає протидіяти. Добре, а про виявлення? Ті ж самі прикордонники сказали, що поки воно летить і підлітає, то воно доволі гучне і його чути. Аудіосистеми виявлення за специфічним звуком оцих моторчиків. Це може бути частиною системи, ну, принаймні виявлення, щоб, зрозуміли, отуди воно пролетіло, значить там треба його шукати. Ну, насправді звукова детекція є одним із елементів виявлення, але ж знову-таки давайте зауважимо, що відстань виявлення і місце виявлення замала для того, щоб прийняти оперативне рішення, наприклад, щодо протидії. Є попередження, але все одно тут треба казати про більш цікаві технології, більш якісні технології, які б дозволили би виявляти такі загрози. Знову-таки давайте зауважимо, що наші дії з боку нас дії, наприклад, на тяжкій техніці, евакуація, наприклад, або там логістика, неможливо за рахунок використання саме дронів на оптоволокні і дронів взагалі FPV-дронів. Тому треба казати про системи радіолокації, які б допомогли би виявляти таку загрозу заздалегідь і відповідно приймати відповідні дії в напрямку знищення, тобто цієї загрози. Це більш сучасна технологія. Я думаю, що ми вже зовсім скоро побачимо нашу техніку, обладнану такими засобами, але знов-таки тут треба поспішати, тому що навала цих дронів дуже серйозна. Так, ну і власне те, як Росія атакує Україну. Сьогодні зранку знов повідомлення про ураження енергетичних об'єктів, зокрема на Чернігівщині. Ну і росіяни змінюють свою тактику. По-перше, ми вже бачили кілька атак, які тривали там ледь не цілу добу. І відповідно протягом дня запускаються цілі там вирвички цих дронів. Sunday Times пише, наприклад, що росіяни намагаються таким чином виснажити системи протиповітряної оборони українські і друга частина, звісно, покошмарити місцеве населення, тому що раніше як всі звикли, що от вночі атака, якось поспали там на калідорі чи у сховищі, ранком прокинулися, почитали повідомлення від повітряних сил, скільки там яких шахедів, мопедів, герберів, там ракетів збито, і пішли на роботу. Зараз вони частіше використовують свої дрони в день. Чи можна цьому шукати якусь протидію?
Шукати протидію потрібно, але давайте почнемо з того, чому ворог почав застосовувати в денний час. По-перше, перехід від автономності до меж зв'язку, тобто коли дрон може використовувати зв'язок, який допомагає йому приймати рішення за рахунок умовного оператора, який знаходиться на території Російської Федерації або на території тимчасово окупованої України. На початку ефіру зазначив, що наші сили зараз вибивають основні пускові елементи, пускові установки цих шахедів і основні бази. З чим це пов'язано? З тим, що наземні бази зв'язку допомагають контролювати процес виконання бойових задач, і вдень, відповідно, набагато краще працювати за рахунок наявних камер на дронах. Відповідно, можна збирати інформацію, можна приймати подальші рішення щодо подальших атак. Знов таки, давайте пригадаємо, що ворог активно використовує системи з радіолокаційним наведенням. Додатково ворог вже тривалий час використовує деякі елементи в шахедах, які дозволяють побачити засоби радіоелектронної боротьби, тобто де є вплив радіоелектронної боротьби, відповідно, дрон переходить з режиму навігації GNSS, тобто супутникової навігації, на інерційну навігацію. Плюс додаткові ж відеокамери, які дозволяють приймати рішення. Саме тому в день почалися атаки. Знов таки, давайте зауважимо, що як, наприклад, свого часу Україна знайшла рішення у вигляді мобільно-вогневих груп, які виїжджали з браунінгами, розставлялися по певних позиціях і допомагали це нам активно знищувати велику кількість безпілотників. Зараз в денний час почали застосовувати, наприклад, там на більших висотах, що призвело до необхідності застосування дронів-перехоплювачів. Водночас, як тільки ми почали використовувати активно дрони-перехоплювачі, нам от буквально на цих вихідних Харків розносили постійно за рахунок шахедів на реактивній тязі. Тобто, в принципі, ворог швидко змінює деякі дії для того, щоб ускладнити роботу нашим силам оборони. Знов таки, я би не казав би про виснаження, тому що виснаження з боку Російської Федерації тривали весь час повномасштабного вторгнення, тому це не якась нова тактика з боку ворога. Ворог використовує велику кількість дешевих засобів озброєння для того, щоб активно навантажувати нашу протиповітряну оборону. Тому от логіка і НАТО, яка передбачала використання дороговартісних високоточного озброєння, не є ефективним, тому що ми програємо математично і фінансово. Тому, в принципі, ми і бачимо, що ворог зараз шукає рішення, як протидіяти нашим дронам-перехоплювачам за рахунок реактивної тязі, плюс навантажує і будує шляхи, наприклад, обходу наших зон радіолокації, з наших зон засобів радіоелектронної боротьби і розташування основних мобільно-вогневих груп. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що нам потрібно те, що я постійно наголошую, побудувати маловисотне радіолокаційне поле з ефективно розставленими пусковими установками для тих же самих дронів-перехоплювачів. Дрони-перехоплювачі повинні бути різноманітні, залежно від задачі, яка стоїть. Якщо є дрон на реактивній тязі, відповідно, повинно бути дрони-перехоплювачі на реактивній тязі. Якщо це звичайний з ДВС-ом, то, відповідно, повинні бути використані інші дрони. Тут ми кажемо вже про розподілене перехоплення, яке передбачає протидію такій загрозі. Тому, в принципі, якщо підсумовувати, ворог активно адаптує, використовує денний час за рахунок розширення можливості, тому що межзв'язок дозволяє йому вже робити за рахунок оптичних сенсорів більш якісно збирати інформацію і, відповідно, приймати рішення для подальших масованих обстрілів. Так, ну і ще один аспект, відповідно, про те, що, про що пише капітан Прайс, він же Сергій Місюра, що якщо раніше вони запускали свої дрони масово, лише вночі, то, можливо, вони якраз розраховують на те, що от зранку буде перезмінка, бо люди не роботи, вони не можуть аж цілі 24 години бути на місці, і там поки перезмінка, а там ще може в денну зміну людей не вистачати, вони можуть і на це розраховувати. Чи бачите ви в цьому якийсь сенс? На жаль, у наших військових навіть ротації немає, тому про яку призмінку можна казати. Ми живемо на військових об'єктах, ми на чергових об'єктах і практично 24/7 знаходимося на чергуванні або на захисті повітряного простору. Тому тут я знов-таки повторюсь, за рахунок появи межзв'язку, який дозволив ворогу активно будувати мережу дронів в повітрі, отримувати з кожного дрону, який означений камерами, будь-яку інформацію, починаючи від основних аналізу
основних об'єктів і закінчуючи різноманітними наявними засобами протиповітряної оборони, за рахунок чого і були успішні застосування, на жаль, з боку ворога по деяким нашим засобам радіолокації ударних безпілотників, за рахунок того, що в денний час активно моніториться будь-який квадратний кілометр української землі, і в подальшому приймається рішення щодо, збирається статистика щодо влаштування систем протиповітряної оборони, логістику нашу, і потім ця інформація обробляється для ударів вже безпосередньо точкових, які призводять до небажаних для нас ефектів. Тому, в принципі, треба зараз сказати про більш активні дії вже на території ворога, тобто знищення основних пускових установок, знищення складів з озброєнням. Знову таки, давайте зауважимо, що більшість пускових установків вимушені знаходитися біля аеродромів для того, щоб скоротити логістику, тому що це не привезти 5 або 2 дрони. Це вже велика кількість дронів запускається з одної пускової установки, тому потрібно умовно потрібна злітно-посадкова смуга, яка скорочує логістику з тої ж самої Алабуги доставити ці ударні безпілотники. Саме тому треба казати про асиметричні дії вже на території Російської Федерації, вибивати, незважаючи на те, що в принципі пускові установки не є дороговартісними, вони не є складними технологічно, все одно бити по цих містах пуску для того, щоб принаймні, якщо не пускові установки, то операторів, які запускають їх, які є в принципі невідновлюваним ресурсом, і для цього потрібен час для того, щоб навчити інших операторів, є основною ціллю для України для того, щоб зменшити можливості ворога. Тому що, знов таки повторюсь, ворог активно покращив свої дрони, ударні безпілотники типу «Шахед», за рахунок навіть того, що він втратив можливість використовувати термінали Starlink, він використовує межзв'язок і з базовими станціями, наприклад, на території Білорусі, на території тимчасово окупованої України, що дозволяє побудувати мережу. Саме тому я кажу про те, що треба будувати розумну систему протиповітряної оборони, де буде розставлений пріоритет, який дрон потрібно спершу знищити, тому що він є ретранслятором, або він може нести бути оснащений камерою, або іншими сенсорами, які дозволяють отримати більше інформації, що відбувається у нас. Саме тому треба казати про розумну протиповітряну оборону, для того, щоб оцінювати кожну повітряну ціль не просто як загрозу, а надавати їй пріоритет загрози, і наскільки вона більш опасна для наших сил оборони. Ну, тобто навіть якась система категоризації тих дронів, які летять, що з них просто так летить, що з них може нести ретранслятори, що з них може нести камери, що з них більш небезпечне і, відповідно, що треба уражати в першу чергу. Дякую дуже за розмову, дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил в Україні в резерві Анатолій Храпчинський. Зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо ранковий ефір. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.